Літні тактичні рукавиці Helicon в кольорі Койот. Це чудова модель. Одна з моїх найулюбленіших. Чудовий взірець літніх тактичних рукавичок. Ергономічні, дуже якісні, дуже зручно сідають на руці. Лягають без зазорів, без нарікань. Повністю штучний матеріал, штучний замш. Долонька захищена. Еластична тканина для гарного прилягання. Вставка махрова для того, щоб можна було протерти лоба від поту, лінзу від бруду. Якщо треба, кров ворога витерти зі своїх очей, також підійде. Ворог в нас один, всі ви знаєте. Свинособаки не залишають нас. Тривоги щодня. Дуже зручні. Розмір в розмір сідають гарно. Мені дуже подобається оця частинка. Дає змогу вільно рухати руками. І не заважає, не стискає рухи. Деколи це дуже важливо, коли треба, щоб рука рухалася без завад. Зручні, міцні і якісні. Helicon, котики, гатіть, бийте русню.